В грудні традиційно формується бюджет на наступний рік. За всіма підрахунками, Сумщині не вистачає понад 200 мільйонів гривень. Тож депутати працюють над доопрацюванням головного кошторису області на наступний рік. Це складний бюджет, дуже складний. Можливо, що у минулому році не зробили ніяких заходів для того, щоб запобігти цьому році. Зокрема, грошей не вистачає і для галузі охорони здоров'я. Для закладів охорони здоров'я необхідно трошечки більше, ніж 24 мільйони гривень на утримання медичних коледжів, на забезпечення діяльності високотехнологічних заходів, які здійснюються в обласній клінічній лікарні, на препарати, які необхідні для невідкладної допомоги. В минулому році в обласному бюджеті не закладалися кошти на утримання медичних закладів та закупівлю обладнання, адже ці витрати покривалися за рахунок надходжень із Національної служби охорони здоров'я. Такий самий бюджет прораховується у 2022 році. В силу таких обставин заганяємо наші заклади охорони здоров'я, вони стають неконкурентно спроможними з іншими закладами. Тож, на думку депутатів, це негативно позначиться на медичній галузі в цілому. Аби вирішити питання із нестачею коштів, провладні сили пропонують закрити частину медколеджів. І з таким рішенням згодні не всі депутати. В період пандемії, в період, який в світі не вистачає лікарів, і саме лікарів молодших професій, це фельдшерів, це наших медбратів, медсестер, які мусять допомагати зберегти життя, у нас зараз такі заклади закриваються. Вадим Лисий додає, ліквідація навчальних закладів не врятує бюджет області. Необхідно шукати нові джерела надходжень. Зараз є рента, яка сплачується до бюджету з видобутку нафти та газу на території Сумщини. І ми мусимо цю ренту отримати саме на Сумщину. Тоді ж, за словами депутата, не доведеться шукати способи зекономити на тій чи іншій сфері. Для вирішення питання звертатимуться до уряду та Верховної Ради.